Вітаємо! Ми з України, і це подкаст «Переможеньки» від фактчекінгового проєкту «Вокщек» про наші перемоги воєнного часу. Почнемо з найкращого – втрат окупантів. Отож, Росія вже втратила 24,5 тисячі орків, 1077 танків, 2610 бронемашин, 491 артилерійську систему, 81 одиницю протиповітряної оборони та 349 гелікоптерів та літаків. Крім того, сьогодні на південному напрямку було знищено аж 7 складів окупантів, колону з боєприпасами та паливом. Ворог ламає зуби. Командування російських військ намагається наростити темпи наступальної операції на Сході, зокрема нарощуючи ракетні удари по логістичній та іншій інфраструктурі України. Але у нас є сила, щоб не дати їм досягти своїх стратегічних цілей. Тим часом на Росії під Нижнім Новгородом горіли цистерни на хімзаводі. Ми вже уявляємо, як буде підгорати у росіян, які скажуть, що все це вина України. Скажуть, мовляв, ось вона хімічна диверсія СБУ, як вже кілька тижнів вигадують пропагандистські телеграм-канали. Що ж, як би Росія не намагалася брехати і звинувачувати в чомусь Україну, правда і весь світ на нашому боці. І далі якраз і поговоримо про світову підтримку. Велика Британія заборонила британським компаніям надавати Росії послуги у сфері управлінського консалтингу, бухгалтерської справи та піару в рамках нового пакету санкцій. Оголосили у Великій Британії і про 63 нові санкції щодо російських акторів, журналістів та медіакомпаній. Крім того, Британія передасть Україні нову партію мобільних електрогенераторів. Вони будуть використані для сталого електропостачання лікарень, укриттів, станцій зв'язку та водопостачання. Парламент Болгарії у середу погодив рішення, відповідно до якого країна буде допомагати Україні з ремонтом військової техніки. Зокрема, передбачається і ремонт техніки на підприємствах, що знаходяться на території самої Болгарії. Також Болгарія засвідчила, що готова й далі підтримувати перспективу членства України в ЄС. Допомагати українцям, які втікають від війни, забезпечити експорт українського зерна через порт Варна, посилити енергетичне співробітництво та продовжити надавати гуманітарну допомогу Україні. Німецький президент Франк-Вальтер Штайнмайер відвідав з візитом Румунію, де запевнив Україну в підтримці Німеччини, наголосивши також на готовності поспілкуватись з президентом Володимиром Зеленським. Прем'єр-міністр Італії Маріо Драгі на тлі війни в Україні та обговорення нових санкцій проти Росії заявив, що Євросоюзу необхідні реформи, і рішення мають ухвалюватися більшістю, а не одностайно. А тим часом ЄС включив до шостого пакету санкцій проти Росії заборону на здійснення громадянами Росії угод з нерухомістю в країнах ЄС. Про це пише агентство Bloomberg, яке ознайомилося з відповідною пропозицією. Також у ЄС підтвердили, що планують ембарго на російську нафту та відключення Сбербанку від SWIFT. Знаєте, що це означає? Що російській економіці настає кінець, адже Сбербанк – це банк системного значення для РФ, і його відключення від Свіфту спровокує незворотні руйнування у всій економіці Росії. Нагадаємо, раніше російські державні компанії вже неодноразово не могли розрахуватись за зовнішніми зобов'язаннями, через що їх визнавали банкрутами чи оголошували їх дефолт. Тепер щось схоже у найближчій перспективі точно чекатиме на Росію. А у Василькові, що на Київщині, вирішили назвати набережну на честь британського прем'єр-міністра Бориса Джонсона. Мер міста Наталія Баласино наголосила, що таким чином було вирішено віддати йому належне за те, що Джонсон був першим європейським лідером, який ухвалив рішення щодо надання повномасштабної військової допомоги Україні. Також на Київщині вдалося відкрити насипну переправу через річку Тетерів. Вона забезпечить рух транспорту між Київською та Житомирською областями. На Варшавській трасі за час ведення бойових дій було зруйновано та пошкоджено 3 штучні споруди, а на сьогодні по всім ним забезпечено тимчасовий проїзд. А Конотопський мер Артем Семенихін заборонив діяльність Української православної церкви Московського патріархату на території Конотопської громади. Нагадаємо, Московський патріархат – розсадник рашизму в Україні, зборище ФСБшників та шпигунів. Навіть під час коронавірусу Московський патріархат буквально готовий був вбивати українців, відмовляючи їх носити маски, робити щеплення та організовуючи масові заходи. На Херсонщині ж вдалося відновити зв'язок, повідомили у Держспецзв'язку. Усі оператори мобільного зв'язку, використовуючи резервні канали живлення, відновили зв'язок у Херсоні та області. Такі новини. Тож, із вірою у всі сили оборони України, бажаємо вам тихої та спокійної ночі. Почуємось!